Майбутнє української журналістики. В Броварах діти самостійно видають журнал «Прудкий пензлик». Друкують його у типографії невеликим накладом молодим журналістам від 9 до 17 років. Як юнкори розвивають свої професійні навички, бачила Катерина Сривкова. Маленькі кореспонденти отримують завдання від керівника і вирушають на вулиці міста брати інтерв'ю для журналу. Чи святкуєте ви день вчителя? Якщо так, то як? Святкували. Коли навчалася в школі, коли навчалася в інституті, обов'язково відмічали з однокласниками, з одногрупниками. У свої 9 років Уляна називає себе журналісткою. Каже, хоч трохи й боїться підходити до незнайомців, та завдяки такій практиці почувається сильною. Трошки боюся, бо тому що можуть там, наприклад, накричати або ще щось. Зараз відчуваю, що все добре і відчуваю свої сили. Я хочу бути журналістом. Керівник наймолодших майстрів пера каже, дітям складно лише на початку. Хто за своїм темпераментом більш такий комунікабельний, тому одразу легко. Комусь не одразу починає трохи хвилюватися, але з часом всі припиняють боятися, всі починають дуже любити цю справу. Поки молодші проводять соцопитування, старші обговорюють новий формат видання. У наступних номерах сторінок буде більше, а щоб їх наповнити, юнкори пропонують свої ідеї для нових рубрик. Якась поводка на певні теми, або взагалі зараз популярне слово лайфхак. Щось такого плану можна було б придумати. Як підняти собі настрій, 10 улюблених місць відпочинку, останні цікавинки, пишуть про все. Прудкий пензлик видають вже 4 роки щомісяця. Вікторія каже, діти – справжні генератори ідей. Просто генерують ідеї з кожною секундою все більше і більше. Журнал, перш за все, створений для їхніх однолітків, тобто для молоді, також для батьків, тому що батькам, безумовно, дуже цікаво дивитися, що роблять їхні діти і як. Створити гурток журналістики діти попросили самі, каже Наталія Іванівна. До мене прийшли молоді особи і сказали, що от їх дуже цікавить саме напрямок мовний, журналістський. Зразу вони створили гурток журналістики, а на сьогоднішній день вони вже доросли до журналу. Юні кореспонденти працюють майже як дорослі. Активні, позитивні та креативні – вони змалечку йдуть до своєї мрії. Катерина Сривкова, Юрій Романенко, новини телеканал «Інтер».